на цьому відео дрон 60-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» знищують окупанта. Влучання присвятили екс-нардепу, бійцю 68-ї єгерської бригади Олегу Барні. Для того, аби вшанувати пам'ять брата та помститися за його загибель, Степан Барна організував акцію зі збору дронів «Брат за брата». Сьогодні до неї долучилися студенти та викладачі історичного факультету Тернопільського педуніверситету. Вони купили квадрокоптери для мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Сьогодні мало б бути моєму братові Олегові Барні 57 років. Він загинув напередодні свого дня народження, рік тому, на Вугледарському напрямку під час штурму. Загинуло тоді, відновлюючи українські позиції, 15 хлопців, із них четверо з Тернопільської області. Студенти-історики та викладачі передали Степану Барні 28 дронів, розповідає декан історичного факультету Володимир Кіцак. За його словами, загальна вартість безпілотників – 775 тисяч гривень. Збирали 345 тисяч, за що купили в сумі 21 ось такий FPV-дрон. Причому це повна комплектація, тобто він є тут, бачите, блоки акумуляторів, хороші ємні акумулятори. Відповідно, при тій комплектації, яка тут є, дрон в стані нести до 1,5 кг навантаження корисного, тобто вибухівку, на відстань 8-10 км. При швидкості до 60 км можна обчислити час перебування в повітрі. Тобто, в принципі, це хороший дрон ближньої дії. Камера потужна, значить, це все збиралося і робилося суто на 10-ту бригаду під їхнє обладнання. Тобто, і ще один суттєвий позитив – несе обльот. Тобто кожен дрон, який ви тут бачите, має тут комплект ремінчик і пропелери. Воно все було на місцях, воно літало і відповідно його не треба буде доналаштовувати, додумувати щось, клепати на місці і так далі. Воно готове до використання. Гроші на ще 7 дронів зібрали завдяки підтримці з-за кордону, каже заступниця декана історичного факультету Леся Алексієвець. Долучився фактично увесь історичний факультет, а також наші колеги з Українського історичного товариства з Польщі. І особливо хочу відзначити також роботу студента, який зараз навчається в Чехії, який зміг зорганізувати прихожан церкви в місті Брно. Ось цей дрон з тепловізором коштує 212 тисяч, власне, як ви кажете, зі знижкою, а 6 FPV – 150 тисяч гривень. Так, як збирали ці студенти, як вони зорганізувалися, щоб так об'єдналася Україна, а вона єднається, то ми щиро віримо, що та перемога найближче усе ж таки часом прийде до нас. Студентка-магістрантка історичного факультету Тетяна Петрик розповідає, організовували різні акції в Тернополі, щоб зібрати необхідну суму. Справа була нелегка. Студенти вигадували різні ініціативи для того, щоб якось зібрати кошти, тому що сума справді надзвичайно велика. Але ми довели вкотре, що маленькими кроками робляться великі справи. Студенти зверталися і до релігійних організацій, і стояли в центрі Тернополя, співали, так, на те, щоб інші небайдужі люди могли долучитися до нашого збору. Командир відділення мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степан Барна каже, за один день бійці можуть використати від 10 до 30 FPV дронів «Камікадзе». За його словами, все залежить від інтенсивності бойових дій. Дронів багато не буває, і чим більше, тим краще, бо кожен дрон він несе 1,2 кілограма смерті для окупанта. Фактично, оцей подарунок, який у нас тут є, це в межах одного дня активних штурмових дій. Ми перебуваємо на так званому сіверському напрямку, маємо зону відповідальності в межах 5 кілометрів, в межах батальйону. І по цих 5 кілометрах працює підрозділ безпілотних авіаційних комплексів. Це підрозділ «Барді», який я сьогодні представляю. Серед безпілотників, які передали студенти, є й дрон із тепловізором. «Мавік» термальний. Він дає можливість здійснювати спостереження в нічну пору, ну і, звичайно, здійснювати скиди на голови окупантів вночі бомбочок. Це досить ефективний засіб ураження. Буквально кілька днів тому віддав свій «Мавік» термальний побратимам, які знаходяться на Запорізькому напрямку. Вони з Тернопільщини, але з Кременця батальйон територіальної оборони. В них критична була ситуація, я змушений був поділитися, але я не знав, що мене буде очікувати такий подарунок, і це буде певна компенсація. Бачите, Бог як дає. Коли віддаєш, отримуєш.
Степан Барна каже, наразі під час акції «Брат за брата» батальйону передали більше 200 дронів. Слава Україні! Герой! Слава! Слава нації! Слава! Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.